Зараз вам покажу те, що пройшло мені знову за 10 доларів всього-навсього. 5 продуктів, 10 доларів висилається кожного місяця. Всім привіт-привіт! Мене звуть Аліна і сьогодні у мене посилочка! Це друга посилочка від Ipsy Glam Bag. Нагадую, це сервіс, де ви платите 10 доларів кожного місяця, вам підбирають особисто для вас персонально 5 продуктів, які приходять до вас. І вам завжди цікаво їх розпечатувати, тому що вони такі завжди прикольненькі, якісь класненькі, які підбирають особисто для вас, під вас. Ви спеціально перед тим, як підписуєтесь на цей сервіс, проходите собі такий невеличкий тест, де вони визначають, що вам подобається, що вам не подобається, і яка шкіра у вас, якого кольору, якого типу, і потім вони вже збирають ваші персональні ось такі от посилочки. Отже, в мене вона в руках. Зараз розпочатую її разом з вами і подивимося, що ж мені таке прийшло цього місяця. Ви готові? Вау! Красиво і кісточка в передачу. Отже, кісточкою положимо. Ось так виглядає сама турбинка. Класно переливається, але цікаво, чи вона залишає блясточки на ваших руках. Це от цікаво. Вони завжди оці от штучки такі трошки напрягають, коли вони з блискітками, тому що вони дуже часто линяють своїми блискітками, і потім ви нічого відібрати не можете. Отже, шуруємо. Чуть-чуть лишилося. Абсолютно трошки. Це означає, що таке покриття якісне і якесь там супер-дупер дешеве. Якщо ви хочете бачити мою першу посилочку від Ipsy Glam Bag, де я вам показую, що прийшло, що не прийшло, що як коли, дивіться вниз, там має бути посилочка. Отже, розкриваємо. У нас ось такий замочок кожаний. І розкриваємо, що ж у нас там всередині. Як завжди, у нас всередині йде спочатку карточка. Так. Don't give up on your daydreams. Glam Bag Plus is finally here. Розкриваємо і дивимося, які ж у нас тут продукти. А у нас по списку перше це Benefit Cosmetics Bad Gal Bank Volumizing Mascara. Так, знаходимо її тут. Ось, у нас туш. Туш. Від фірми Benefit. Прикольненько. Ось так виглядає сама упаковочка. І ось така у нас кісточка. На рахунок цієї кісточки я не впевнена, тому що мені не дуже ось такі от подобаються кісточки такого вигляду, але будемо користуватися, тестувати і потім поділюся з вами своєю думкою. Отже, перший продукт у нас є. Другий продукт написано, що Royal and Langnickel Clinique. Ось така от у нас кісточка. Розкриємо, подивимося, яка вона. Така гламурненька. Rose Gold колір. Дуже красива. Ось така. Ось і, в принципі, ніжна. Собі зараз палити не буду, бо я вже макіяж. Ось. Непогано. Далі у нас третій продукт. Це Correction Wrinkle Cream. Так, постараємося його знайти. Проти зморшок. Ось такий тубі. Невеличка. Але для тесту згодиться. Якраз можна буде попробувати і подивитися, чи вона хороша, чи вона гарно справляється з твоєю шкірою. Далі, прикольненько. Йдемо далі. Четвертий у нас продукт. Це у нас BioFresh Mask with Real Calming Herbs. Коротше, терміна масочка. В перекладі. По-українськи. Ось так вона виглядає. Непогано. Маски я люблю, маски я використовую. І вам раджу також, тому що після масок шкіра просто неймовірна. Ну, якщо, звісно, правильна маска. Розкрутимо і помухаємо. Пахне справді травками. Йдемо далі. Далі у нас п'яте. Це Hikari Cosmetics Cream Pigment in Honeydew. Це у нас тіні. Hikari. Майже такого самого кольору, як і сумочка. Подібно. Так, отже, відкриємо. І зробимо слайд. Ось такий блиск. Надіюсь, вам видно. Металіка. Ось так виглядає без кришечки. В принципі, непоганий колір. Будемо пробувати, будемо тестити. Отже, цього місяця ось така в мене сумочка є. Я вже вам розказувала, мені дуже подобається, що вони висилають саме сумочки, тому що ти їх можеш використати в різних цілях. Наприклад, минула
сумочка, яка у мене є, я її використовувала як пенал і брала з собою на навчання. А, до речі, хто не знає, я вчилася нарешті вже перший семестр в американській школі і скоро вам напишу про це пост в Інстаграм. До речі, якщо ти ще не підписана на мій Інстаграм, вперед, ссылочка буде знизу під цим відео. Отже, дякую всім за увагу. Ось така у нас сьогодні цього місяця Ipsy Glambear. От, буду тестити ці продукти і потім вам вже зроблю таке рев'ю, вже рев'ю-підсумок з першої Glam Bag і з другої Glam Bag від Ipsy. Тобто, що мені підійшло, що мені не дуже підійшло, що мені сподобалось, що мені не дуже сподобалось. Зроблю вже таке загальне відео по двох цих посилочках. Тому що в першій посилочці мені прийшли такі вже легенькі продукти, які просто маються теститись на шкірі. І якби я вирішила просто їх об'єднати, бо тут є туш, а там, наприклад, нема туші, а там є консилер, а в цій сумці нема консилера. Відповідно, якщо взяти оці от дві посилочки і з'єднати докупи, можна зробити гарне відео якраз з думкою про те чи інші продукти. За чи проти, і підходить чи не підходить. Отже, дякую всім за увагу, підписуйтесь на канал, якщо ви ще не підписалися, і не забувайте ставити лайки. Зустрінемося скоро. Па-па!